Це не футбольні фани на стадіоні, а студенти Митної академії Дніпра під стінами Дніпрогазу. Лише такими гучними діями сподіваються повернути собі належні умови життя. Студенти зараз учаться в холодних аудиторіях, в яких, в принципі, невозможно знаходитися, живуть в холодних общежитиях, в яких теж невозможно жити. Ну, в таких условиях ми просто виживаємо. Зараз в академії порожньо, всі мітингують, але холодно навіть стояти в коридорі. Заглядаємо в гуртожиток по сусідству. Ті, хто не вибрався з кімнат під ковдрами, у шкарпетках і світерах. Ні, приміщення дуже холодно, батареї холодні, захворів і лікуюся. А Влад бідкається, використовувати в приміщенні обігрівачі заборонено. Час від часу ходять перевірки. Каже, в академії хоча б людно, надихають, теж гріються, а в кімнатах зовсім біда. Люди і потеплень, ну, всі там друг з другом, опа, і тепло. А тут, якщо так от лежишся в кровать, ночі дуже холодно. Так чому ж склалася така ситуація? Газовики пояснюють, ви ж не виконує правила безпеки. Нормативи, які встановлює НКРЕ, змінилися у 2015-му. За ними отримувачі послуг мають реконструювати вузли обліку і встановити комерційні лічильники. Минулоріч Митна академія відбилася листом, мовляв, наступного року все зроблять за наявності фінансування. Та от фінансування не знайшлося. Ректор вважає, що газовики у змові з НКРЕ. Він може змінити і в цьому году, і в наступному году, тому что сложилось в государстве такое положение, когда Днепрогаз фактически не контролируется государством. Они не относятся к стратегическим объектам. 72% акций находятся на Кипре и курируется непосредственно іноземними інвесторами. Дніпрогаз на це відповідає, якщо вони пустять газ попри правила, у них заберуть ліцензію. Кажуть, завжди попереджають заздалегідь, а тут керівництво вишу дочекалося холодів і підіймає студентів на акції. Їм треба знайти фінансування та офіційно запевнити Дніпрогаз, що гроші виділили та наступного року все обладнають. Їм, щоб була существенна допомога, треба дати обов'язкове гарантійне письмо від Міністерства освіти. Но вони говорять, що ні, такого не може бути, тому що Міністерство освіти не напише. Для цього треба подключить вот именно свою энергию направить туда, чтобы заставить Министерство освіти выделить деньги, как оно выделяло другим. На всі доробки за гостами Митній академії потрібно 1 200 000 гривень. Їх ані надати, ані пообіцяти ніхто не спроможний. А якщо газ не включать до морозів, уся система опалення корпусів зламається. Через подібні проблеми загалом 7 вишів Дніпра зараз відключені від газопостачання. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.